Давай. Зачем в Паше, но да в ног бы было на Паше. Ты что тоже за Третьяком себя? А? Что ты за Третьяком? Умилеванный футболист Третьяков. Извините, сэр, як шутка? Шо-шо-шо? Пытается, как бы, накрыло. Чё ты за Третьяком седаешь уже? Мне кажется, может, мой любимый футболист Третьяков. Хороший, да. Кирилл, в коллективе Тур онлайн даже любят дебильные каламбуры. Видає те, що Мілевський забухав в Києві чи ні? Зробив? Забухав в Києві. По житті не забухав. Ні, серйозно, от є відео, прикольно. Кент приїхав. Це відео опублікували, не прискажу. Це вже Андрій Губін. Вони це опублікували в третій ночі. Андрій Губін, Долф Губін. Походимо, що будуть якісь санкції. Про них навіть можливо більше. Ми хоче півпрограми говоримо про них, потім поки подясна до нас, може проігнулися. Там вот уже, там вот сколько и завтра все-таки, что-то,